Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Доброго дня, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що робити, якщо у вас видався дуже складний день з дітьми. Дуже легко і просто розповідати про свій вдалий день з дитиною. Звісно, адже це так добре, коли все добре. А ось про складні і проблемні дні з дітьми говорити вже не так просто. Чого там, інколи їх навіть не хочеться згадувати, не те, що про такий день розказувати. Один день зовсім не схожий на інший. І що вже там приховувати, поруч з приємними і вдалими днями мамам доводиться проживати багато днів складних і проблемних. Таке життя, і з ним не посперечаєшся. Але все ж таки, навіть в найскладнішому дні мама може знайти багато приводів для висловлення радості і вдячності. Адже, за великим рахунком, важливі не обставини, а наша реакція на них. Наше налаштування вирішує все. Ось саме через це мені все ж таки хочеться звернути вашу увагу на погані дні і разом з вами розібратися, як же нам ці дні пережити і зробити з лимона лимонад. Пункт перший. Згадуємо про наші маячки. Правильні, правдиві і важливі думки можуть витягти нас з болота проблем в наші найскладніші дні. Головне – запастись ними заздалегідь, запам'ятати їх і вміти звертати до них свій розум і серце, незважаючи на обставини. Чи навіть так, чим складніші обставини, тим яскравіше горять у вашому серці думки-маяки. Ось вам приклад. Діти хворіють на грип? Нічого страшного, це всього лише грип, це не рак і не перелом хребта. Справимось з Божою допомогою. Діти сваряться і напружують мене? Нічого страшного, діти поводяться незріло, бо це лише діти. Головне, що ми разом, ми всі любимо один одного, вони переростуть це, оскільки я поводжусь правильно і послідовно. Непорозуміння з чоловіком? Я, однак, люблю його і хочу зрозуміти. Я не здамся і буду старатися покращити наші взаємини, адже він мій єдиний возлюблений на все життя. Отже, найперше, що робимо, це налаштовуємо наші маяки. І тоді вже буде набагато легше йти вперед. Далі давайте будемо шукати приводи для вдячності. Якщо уважно придивитися, то за будь-яких несприятливих обставин можна знайти багато приводів для вдячності. Але до цього, звичайно, потрібно докласти зусиль. Просто так відчути вдячність, коли вам погано і тяжко, на жаль, не вийде. Ви повинні постаратися знайти те добре, що у вас все ж таки є, незважаючи на обставини. Найчастіше це можуть бути невеликі і звичайні речі, але водночас дуже важливі і безцінні. Красивий вигляд з вікна, смачна їжа, приємний запах, усмішка дитини, небо і сонце над головою, голос чоловіка, чашка чаю, дім, де ви живете, люди, які вас оточують, добрі слова, друга, тощо. Коли ми дякуємо Богу за те, що радує нас прямо зараз, ми самі того не помічаючи налаштовуємось на позитив і відводимо свій погляд від проблем. Ми починаємо мислити можливостями, а не проблемами. А таким чином наші шанси на перемогу над проблемами зростають. У нас з'являється більше емоційних і фізичних сил, щоб не здаватися і продовжувати боротьбу. А ще, коли ти дякуєш, то тим самим визнаєш, що є хтось більший за тебе, той, кому власне є адресована твоя вдячність. Той, хто турбується про тебе, навіть у цей складний і проблемний день. Коли ти дякуєш, ти вже не сама самісінька. Ти розумієш, що все не випадково. Ти приймаєш допомогу Бога, якої так сильно ти потребуєш цього дня. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Вдячність – це те, що допомагає тобі концентруватися не на проблемах, а на їх рішенні. Це так просто, але так багато може змінити для кожної з нас. Далі нам треба навчитися повторювати собі «Я не пуп землі».
Коли щось відбувається зовсім не так, як вам того хочеться, дуже корисно буде згадати, що ви не єдина людина, для якої світить сонце чи йде дощ. Ви не пуп землі, і не лише вам повинно бути добре в цій конкретній ситуації. Не лише у вас є потреби. Вони ще є у ваших дітей, чоловіка, родичів, друзів, у вашого міста, країни, у вашої кліматичної зони, в якій ви проживаєте. Розумієте, про що я? Наприклад, ви дуже засмучені тим, що на вулиці третій день поспіль іде дощ. І діти, не маючи можливості вийти на вулицю, розносять на шматки вашу квартиру. А у вас до того ж через дощ ще й голова цілий день болить. То що ж, дощ – це погано? А ось і ні. В той час, як ви страждаєте від неможливості вийти на вулицю з дітьми, сім'ї в сільській місцевості щасливі, що нарешті йде дощ, і їхні сади і городи зможуть дати добрий врожай. Або так. Ви приїжджаєте відпочивати з дітьми на море, але умови проживання не такі, як мали б бути. Вам доводиться витрачати купу сил на побутові питання замість того, щоб насолоджуватись відпускою. То що ж, погано, що ви приїхали на море? Зовсім ні. Адже ваші діти навіть не помічають відсутності комфорту, на всі 100 радіють морю і заряджаються силами та здоров'ям на весь наступний рік. Коли розумієш, що ти зовсім не пуп землі і що не лише твої потреби необхідно задовольняти, то набагато простіше радіти і прийняти те, що є, навіть якщо це щось і далеке від ідеалу. Адже те, що є зараз, це найцінніше. Наше сьогодні – це те, що ми по-справжньому маємо. Тому так важливо навчитися радіти навіть своєму зовсім не ідеальному дню. Розуміння того, що всі ми частини одного цілого, сім'ї, наприклад, допомагає нам бути спокійними, щасливими і радіснішими. Шукаймо помічників. Дорогі мої мами, якщо у вас видався складний день, не прагніть справитись з усім самостійно. Хоча і таке теж дуже часто буває. Шукайте допомоги, просіть про допомогу. Пам'ятайте, що вам дуже важливо не перегоріти під тягарем проблем. В такому випадку дуже важливо знайти помічника, з яким ви зможете розподілити свою ношу. Тому забудьте про свою гординю і починайте просити про допомогу в чоловіка та близьких. Не потрібно грати роль універсального солдата. Визнайте, що вам важко, і просіть про допомогу. Розберіться самі, яка конкретна допомога вам потрібна, і просіть потенційного помічника зробити щось конкретне і таке, що можна виміряти. Так ви швидше за все отримаєте позитивну відповідь. Для вашого чоловіка прохання «поріж м'ясо» буде звучати не так погрозливо, як «приготуй вечерю», а це означає, що ви таки отримаєте необхідну допомогу. Не соромтеся навантажувати вашими проханнями близьких. Всі вони – дорослі люди і цілком здатні самостійно прийняти рішення, допомагати вам чи відмовити в допомозі. Коли ви просите близьку людину про допомогу, ви тим самим даєте їй шанс висловити вам свою любов у дії. Просячи, ви даєте можливість послужити вам. Віддавати набагато приємніше, ніж приймати. Тому не сприймайте свої прохання про допомогу лише як зайвий тягар для вашого потенційного помічника. У можливості безкорисно допомогти є багато радості, тож не позбавляйте цієї радості ваших близьких. Не сприймайте відмову допомогти як особисту образу. Ви щиро просите, людина вам щиро відповідає. Жодних маніпуляцій та образ. Якщо ви навчитесь спокійно сприймати слово «ні», вам буде набагато легше просити про допомогу, адже вас не буде лякати потенційна відмова. А це означає, що вам будуть допомагати частіше і частіше, адже ви не боїтесь просити про допомогу зайвий раз. Ти не можеш додати 25-ту годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. І ще одне. Шукайте допомоги згори. Моліться і звертайтесь до Бога. Його допомога доступна нам 24/7. Але ми знову-таки ж чомусь не просимо чи звертаємося до нього в останню чергу. Молитва може дати вам такі сили на цей складний день, про які ви навіть і не мріяли. Коли мама шукає допомоги Бога і отримує її, ось тоді вона справді стає супермамою із суперздібностями, перевірено на собі. Аналізуємо проблему і холоднокровно шукаємо вихід.
Якщо день складається важко і погано, то єдиний конструктивний вихід – не психувати, а шукати, звідки в проблеми ноги ростуть. Можна, звичайно, битися головою об стінку, жаліти себе і звинувачувати всіх навколо, лише користі від цього мало. А можна спробувати розібратись в тому, що я сама можу змінити, щоб покращити ситуацію. Безумовно, є низка обставин, які від нас не залежать. Наприклад, діти хворіють, близькі родичі поводяться назріло і по-руйнівному. Погода погана, чи взагалом пора року не та. Однак, залишається ще багато всього, що залежить саме від нас і що ми можемо змінити. Тому повторюю, не психуйте, а думайте і складайте план викорінення проблем. Наприклад, в дитини систематично виникають істерики. Чому? В чому причина? Що я повинна зробити? Можливо, вчити дитину слову «ні», більше гуляти на свіжому повітрі, поводитись послідовно. Чи може складно і важко виходити гуляти на вулицю з дітьми? Що можна зробити? Готувати речі заздалегідь. Використовувати для прогулянок не візочок, а слінг. Змінити час прогулянок. Не гуляти під час найдовшого сну дитини, а спати з нею вдома. Чи може у вас постійна втома і дратівливість? Що тут можна зробити? Можливо, нарешті виспатись, покласти дитину поруч з собою, спати вдень разом з нею і лягати спати не пізно. Чи з'ясувати, що мені конкретно потрібно для відпочинку і турботи про себе, спланувати щоденний час для себе. Можливо, ви переживаєте із-за хронічного безладу і стресу. Вчіться планувати справи заздалегідь, записувати плани на папері, використовувати щоденні рутини і інші інструменти FlyLady. Завжди можна знайти вихід, якщо спокійно обдумати проблему, розуміючи, що багато залежить від нас, і багато ви самі можете змінити для себе та своєї сім'ї. Також дуже важливо ловити моменти для відпочинку. У складні дні ми або вже взагалі безсилі, або наші сили закінчуються. Саме з цієї причини у такі дні потрібно ловити будь-яку можливість для відпочинку, чи хоча б перепочинку. І знаєте що? Це можливо. Потрібно бути уважним і винахідливим. Отже, навіть у складний день ви можете відпочити, скоротивши домашні справи до мінімуму, поспавши чи полежавши разом з дитиною. Навіть якщо це уривки по 10-20 хвилин, це вже добре. Закрившись на 5-10 хвилин в туалеті з книжкою, теж можна. Вийшовши з дому наодинці на коротку прогулянку вулицею, туди-сюди. Лежачи на ліжку і дозволивши дитині погратися з вами в лікаря чи перукарню. Якщо у вас є в запасі приховані іграшки для малюка, ви можете видавати їх за потребою. Повірте, хоч трішечки відпочити – це краще, ніж нічого. Загалом такий відпочинок уривками – це єдиний спосіб для мам не перегоріти, особливо якщо дітей кілька і в них невелика різниця у віці. І на сам кінець хочу сказати ось що. Навіть ваші найскладніші дні з малюками стануть одним з найкращих днів вашого життя, повірте. Мудрець з Біблії сказав, найкращі наші дні – це труди і хвороби. Можливо, якщо прямо сьогодні у вас буде такий ось кращий в лапках день, то ви навряд чи погодитесь з цим висловлюванням. Але повірте, мине 20-30 років, і ви згадуватиме цей період вашого життя, коли діти були маленькі, а ви молоді, з величезним теплом і ностальгією. Мамусі, сьогодні справді найкращі дні вашого життя. Навіть якщо вони нелегкі, навіть якщо все не так, як вам хочеться. Адже, як я вже говорила раніше, ми з Божою допомогою можемо змінити багато що і для нашої родини, і для нас самих. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог допоможе вам у цьому. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.